перший встав, того і тапки. Хмельницький визначився із найактивнішим мікрорайоном. Жителі Південно-Західного масиву перемогли у голосуванні на розміщення першого майданчику для вигулу тварин. З першого тижня, не знаю чому так, були найбільш активні мешканці Південно-Західного мікрорайону, і так і до кінця вони утримали лідерські позиції, і найбільше голосів, а саме 169, набрав цей мікрорайон. Участь у цих публічних консультаціях взяли 572 хмельничан. Здається, зовсім мало, та організатори обговорень кажуть, в обласних центрах в середньому голосують до 500 містян, і такі рішення мають рекомендаційний характер. В даному випадку, те, що ми говоримо саме про рекомендації, це вже прийняте рішення, що ми маємо обов'язково робити, встановлювати ці майданчики. Питання зараз полягало в тому, куди робити, в якому мікрорайоні робити вперше. Хто це має займатися? Буде займатися міська рада, відповідно, по процедурі. Швидше за все, майданчик для вигулу тварин з'явиться ось на цьому місці. Саме цю галявину на перехресті Львівського шосе із вулицею Хотовицького для таких потреб рекомендують і поліцейські. Можливо, наступного року із цього недоглянутого поля зроблять цивілізовану зону для прогулянок із чотирилапими друзями. Незабаром, можливо, в наступному році, все ж таки Південно-Західний мікрорайон отримає свою площадку для вигулу тварин, яка буде обладнана за всіма правилами. Щоправда, про зовнішній вигляд чи наповнення такого місця наразі не йдеться. Можливо, будуть ще одні публічні консультації. Наталка Бахаменко, Роман Судаков, головні новини Хмельниччини.